Райцентр «Липовець» на Вінниччині прокинувся вночі від реву поліцейських сирен. Так патрульні наздоганяли порушника. На шаленій швидкості вісімка утікає від патрульного автомобіля, а ще якихось кілька хвилин тому її водій нахабно пиячив на місцевій автозаправці. Копи, коли вгледіли таку шокуючу картину, одразу зробили чоловікові зауваження. Побачили підозрілу особу, яка була з явними ознаками алкогольного сп'яніння і, якби можна сказати, розпивала спиртні напої на своєму транспортному засобі. Ми, під'їхавши до тієї особи, ми зробили йому зауваження. Нам сказав, що за кермом він сідати не буде, він визвав таксі. Та чоловік начхав на попередження і вирішив прокотитися з вітерцем. Копи кинулися наздоганяти на хабу, утім водій аж ніяк не реагував на сигнали, лише тиснув на газ. Його заносило по всій дорозі, ми не думали, що не дай Боже, та він в'їде в якийсь забор, що з'їде, та й будуть якісь наслідки. І могла, ну, хоч це була і ніч, але могла бути якась людина. Невідомо, скільки б ще тривала погоня, якби не крутий поворот біля річки. Водій втратив керування і полетів прямісінько у воду. Втопиться, як говорить. Диви, втопиться. Патрульні миттєво кидаються рятувати потопельника. Коли допливли до машини, чоловік вже втрачав свідомість. Ми там витягнули його, людина вже наковталася води, скажімо так, ну, була в притомному стані, ну, і в притомному, але самопочуття в нього було неважне. Любителю неймовірних пригод просто надзвичайно пощастило, адже щойно водія витягли на берег, машина тут же пішла під воду. Чоловіка передали медикам швидкої, ті відвезли його до лікарні. Тест на вміст алкоголю у крові п'яничка відверто провалив. Доза перевищувала норму, лише уявіть, мало не в десятеро. Вирішено питання щодо притягнення водія до адміністративної відповідальності, зокрема статті 130, тобто штраф та також позбавлення прав керування на один рік. Нині водій живий, здоровий, і все завдячуючи поліцейським, які вночі кинулися в холодну воду, аби врятувати того, хто так злісно знехтував законом. Спасибо дуже велике, що ви врятували мою життя. Дуже велике вас. Затоплений автомобіль з дна річки наступного дня підняли рятувальники. Та радіти чоловікові поки зарано. Сісти за кермо своєї ластівки він не зможе щонайменше рік.